Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо телеглядачів і радіослухачів Суспільного Запоріжжя. Це телерадіопроект «Між нами». З вами Володимир Єгунов. Сьогодні наш гість – кінорежисер, письменник і громадський діяч Олег Сенцов. Вітаю вас, пане Олег. Вітаю. Отже, давайте розпочнемо з того, з чого почався ваш творчий шлях і коли саме. Таке складне питання, тому що я завжди любив книжки, любив кіно з самого дитинства. Якісь там книжки дитячі писав, потім добре писав якісь сочинення в школі, там завжди зачитував вчителька перед класами сочинення. Потім вже ближче до 30 років у мене якось стало повертатися це творче начало, хоча займався там бізнесом. І почав писати вночі якісь там статті там в інтернет, потім оповідання, там почав з цих от дитячих, які вийшли в книжку «Життя», «Життя». А потім почав писати сценарій, як мене так все це почало закручувати, і в 30 років вирішив, що буду знімати кіно. І почав просуватися в цьому напрямку, повністю замінивши своє життя, а книжки як доповнення кіно та моя обща творчість. Але ви навчалися в Київському національному економічному університеті. За якою спеціальністю і взагалі чому? Спеціальність маркетинг. Сама книжка, яку тут продавали маркетер, вона саме про те, про роки навчання в цьому закладі. Це Київський інститут, але був Кримський факультет. Це був навчався в Сімферополі, да? І рівень був трохи нижчий, ніж в столиці. Але це я дуже вдячний цьому закладу, що якось мене підняв рівень кругозору та спілкування. А яким бізнесом ви займалися? Ну, дуже різним, дрібним. Спочатку з торгівлі, потім я перейшов на більше об'єм, а потім перейшов на комп'ютерний клуб, інтернет-центр. У мене був дуже великий, потужний такий інтернет-центр в Сімферополі. Але потім ще це закрив і перейшов в творчість повністю. І зараз я бізнесом не займаюся ніяким, тому що це кіно більш цікаве, а я можу віддаватися чомусь на 100%, не можу розпалятися. То все-таки чому ви вирішили стати саме кінорежисером? Я ніколи цьому не намагався цим стати. І зараз, коли про мене говорить кінорежисер, це який статус, а я такий, ну, вважаю, просто я знімаю кіно, тому що я хочу це робити. Це для мене найголовніше. Потрібність в висловленні того, що у тебе є в оці картинки перед очима. Тобто для вас той, хто знімає кіно, і кінорежисер, це люди різні? Ну, знімає кіно, це якесь бажання, той запит такий внутрішній. Да? Кінорежисер – такий статус, чи людина, який в шарф, який такий в жакеті, і в очках стоїть на дивані, і дуже довго вивчає про свій дуже складний внутрішній світ. Розкажіть, будь ласка, про ваші перші роботи, короткометражні фільми «Добре ловиться рибка-бананка» і «Рік бика». Чому ви їх зняли і який досвід вони вам дали? Жахливі речі, поки лучше зовсім не говорити, тому що це був перший досвід такий. Я ж не вчився, не діє, бо самоучка, тобто мене не взяли на навчальному закладу, тому що я там сперечався з прийомною комісією. І потім почав займатися самонавчанням 2 роки, де багато читав, да, дивився кіно по 5 фільмів в день, тому що я всім цим напитувався, це класіка, і всіми цими величезними авторами, митцями. А потім почав знімати оці 2 фільми, це був такий навчальний студентський фільм, вони дуже погані, і я не знаю, як я навчився кіно через ці фільми, але, ну, як казав Олексій Герман старший, в нашій професії більше ті, хто здався, ніж ті, хто програв. Я просто не здався і дійшов до якогось рівня.
Ну, врешті, Квентін Тарантіно теж дуже довго дивився кіно, бо працював відеопрокаті, а потім почав знімати сам. Саме так. І коли він сказав фразу, яка мене надихнула займати саме навчанням, якщо ви маєте 50 тисяч доларів, краще знімати своє кіно, чим платити її в кіношколі. Ну, а ваш перший повнометражний фільм «Гаммер» обійшовся лише в 20 тисяч. Ну, 20 тисяч – це початкова стоїмость тільки зйомок, потім був постпродакшн, потім ми покупали музику, так що якщо рахувати по останньому, то він більше би десь у 70 тисяч доларів за всім постпродакшеном та музикою обійшовся. А 20 – це було при першій зйомці. Отже, цей фільм, якщо хтось не знає, про хлопця, який все життя віддає комп'ютерним іграм. Чому звернувся саме до цього середовища? Бо самі мали комп'ютерний клуб? Ну так, я не тільки мав комп'ютерний клуб. Я сам колись дуже давно грав, а потім у мене була своя кіберкоманда. Я був тренер-менеджер тоді, коли це тільки зарождалось. Да? І про це цей фільм, про становлення цього кіберспорту. Зараз кіберспортсмени, у мене друзі, хто залишився там, у них команди, які вартують там десятки мільйонів доларів, там, і ця індустрія вартить декілька мільярдів. Да? Вона дуже потужна стала з цих часів. А я зняв кіно про те, як це починалося. Тому що я знав весь цей світ от від початку до кінця. Я зняв максимально фахово і чесно, як воно все є. А власника клубу в фільмі виграли чи ні? Ні, нікого там не грав. Просто схоже. Ні, там власник клубу, він сидить, і коли заходить охоронець, говорить, що горить ця якого мусорка, це я. А де і як ви знайшли виконавця головної ролі Владислава Жука? Ну, це був геймер з Сімферополя, да? Він навіть колись був в моїй команді дуже-дуже недовго. Потім ми проходили кастинг, ми ходили там по всім цим чемпіонатам, всіх шукали нових хлопців таких, от, хто підходить. Взяли його, провели кастинги, проби, ще, і він такий був дуже, попадав в ці образи, які мені було потрібно, і він дуже оказався талановитим усім актором, тому що завдяки йому цей фільм вдався. А чи задіяли ви інших професійних акторів, крім Жанни Бірюк? Ні, тільки вона одна акторка, яка тут грала в цьому фільмі, інші були всі непрофесіонали. І коли, якщо ви дивитесь титри уважно, там написано, там, як зовуть цю людину у житті, який вона персонаж, і якщо ця людина з кіберспорту, у нього є така АК і його ник. Там у деяких є ніки, це геймери реально, а деяких ніків нема, це не геймери. Мені не пощастило, бо я дивився копію з повністю обрізаними титрами, а вони щось і в фіналі. Я вам кажу, що є на торрентах, якщо пошукати, є оригінальна версія російської мови з необрізаними титрами. Тому що переклад українського був не дуже вдалий, тому він дешевий такий, і краще в перекладі його не дивитись. Там зовсім кіно таке дебютне, дуже-дуже дешеве. Ми не сподівалися на такий успіх, який він мав, але щось ми зробили, якусь заявку, завдяки цьому я змог зайти в світ кіно ще тоді, в 2012 році. А от хтось із критиків написав, що герой не бажає вписуватися в загал, бо перечуває зміни. Це його тлумачення, чи ви саме такий сенс вкладали? Я не знаю. Це, пане, до критиків, тому що я над цим не знаю. Я з ним кіно знімаю, я практик. Тобто, у мене якісь бачення, я його передаю через кіно, а ці тлумачення критиків – це дуже складно для мене. А порівняння з фільмом Каряна Шахназарова «Кур'єр» 1986 року? Є дійсно, навіть зовнішність персонажа деяка є. І це порівняння для мене, це як почесно, тому що це більш високий рівень, чим я маю. Або якщо ще глибше копнути, то можна згадати «Чорного Петра» Мілоша Формана. Ну, це якщо дуже глибоко копнути. Чи міг би фільм бути більш динамічним? Ну, все-таки повільно дуже там дія розвивається. Такий ритм задався. І коли мене кажуть, критики говорять, навіщо ти взяв на дебют такий фільм з таким дуже складним внутрішньою структурою, тому з таким повільним ритмом, з таким тому що я вважаю, що от зараз це такий етап для мене. Зараз роблю фільм «Носоріг», який буде дуже потужний, дуже динамічний, дуже ритмовий, і знятий, і змонтований. Там у нас дуже багато локацій, дуже багато акторів, дуже багато і бюджет зараз є, і ми будемо знімати дуже динамічне, потужне кіно, і буде зовсім інше кіно. Про зовсім інший світ, зовсім інша динаміка, і буде такі враження, що зняли інші люди.
Але сценарій цього фільму ви написали ще до ув'язнення. Відтоді щось міняли? Там були деякі коректировки, які були просто пов'язані зараз з втіленням цього сценарію в життя. Да, тому що коли ти пишеш на бумазі, ти можеш що завгодно на себе вивити. А коли ти починаєш все признатися на локації, на героїв, треба коректувати, щоб було все більш природне. Знаєте, тобто підлаштовуватися. Якісь речі там випливають, і нестиковки випливають якісь. Зараз ми коректуємо і готуємось до зйомок. Мої усі сценарії, зараз я маю, окрім Носорога, ще 5 сценаріїв, і вони всі дуже різні. Тобто, якщо їх всіх зніму, і люди потім побачать, це буде там через 10 років, може бути, вони увидять, що і як мої книжки дуже відрізняються, так і мої фільми дуже будуть відрізнятися один від одного. На вашу думку, чому саме вас обрали для показового процесу над нібито терористами? Ні, це мила, мене не обрали. Якщо вони знали, що буде такі проблеми, вони краще знайшли когось іншого. Тому що їм було потрібен хлопець, який ківне головою, скаже, да, я хотів зривати, да, мені там хтось там з Києва давався указівки, да, і на камеру даєте призначення, і вони покажуть це по телебаченню. Ось їх був план. Да? І ви бачили, що деякі хлопці так роблять і показують цих всіх наших псевдотерористів з Києва, досить з Крима, там якийсь там затримати, вони підтверджують. Да? Просто на це не пішли, і їх план зірвався. Да? І просто вони випадково не потрапили, а потім, коли вже з'ясували, що я режисер і якось відомий не підтримують, то була більше ніж проблем, чим якийсь план. І вони вже не могли включити задню скорость, і вони просто почали мене давити далі, а я спротивлявся, і тому такі справа на цьому протистоянні вийшла на такий резонанс. Але спочатку це був не їх план, це просто така випадковість. Звичайно, важко уявити те, через що вам вдалося пройти, але як ви все витримали? Це дуже часто питання задають, я чесно не знаю на нього відповіді, як. Тобто, я не знаю, як. От, писав книжки, сценарії якось. Розумів, що я не можу придати себе, свою країну, да, вів щоденники за голодування і все. Тобто це тут важко уявити. От зараз виходить книжка 7 вересня, присвячена річниці нашого звільнення. Це буде двотомник, присвячений саме в'язниці. Там от буде щоденники, 15 оповідань про в'язницю, про інших людей і щоденники голодування. І от прочитавши їх, може на це питання люди зможуть знайти відповідь, тому що вона, мабуть, десь там є. Тобто творчість стала для вас ув'язані порятунком? Не те, що порятунком, якщо б я просто те, що я писав, мене було легше з цього. Да? Якщо б не писав, я все одно б тримався. Просто з творчістю було легше якось думки перекинути на щось інше. А чи не заважали вам там писати? Ні, це дозволяється, там це не заборонено. Головне, щоб не можна писати про в'язницю. Але я писав і ризикував. Але в мене дуже поганий почерк, і я сподівався, що їх не знайдуть. І коли їх брали, опера читали там щось. Ну такі не дуже розумні парні, а почерк у мене дійсно дуже поганий. І вони дивились якось, казав, ладно, нічого такого для нас важливого немає. І все це якось в мене вдалося. Ваше 145-денне голодування в російській колонії зробило вас відомим на весь світ. Чи вважали ви, що воно взагалі дасть якийсь результат, і чи готові були йти до кінця? Я був дійсно готовий йти до кінця, і я вважав, що він дасть таку підтримку, якусь волну воно підняло. Дійсно, я просто не думав, що так довго це продовжиться. До кінця були готові, але я розумів, що вони не дадуть мене вмерти, тому що якщо б там померли, це було б дуже сильний удар по репутації, і вони цього не хотіли, тому робили усе, щоб я вижив. А чому ви відмовилися від помилування? Ніхто його не пропонував, ви розумієте. Тобто нема такого, що я відмовився від помилування. Я казав, що не буду просити Путіна ні на що, тому що немає в цьому сенсу. Коли прийшло час, нас просто зібрали, видали і все. Чи це тому, що ви просто не вважали себе винним, а значить і милувати вас нема за що? Це помилування, тому що вона помилування там в самій формі є, що я визнаєш себе винним. Да, дійсно. Не тільки через це, просто просити про щось Путіна неможливо. Про що ви взагалі писали в ув'язненні і які книги ви там створили? Я написав щоденники, це понятно, ці оповідання про в'язницю, яка називається 4,5 кроки. Написав маркетера, написав книжку, яку тут презентував на цьому
книжковому форумі. Другу теж варто придбати цей роман. Написав ще один роман, написав 4 сценарії. А що відчули, коли дізналися, що вас обміняють? Тобі ніхто не говорив, що тебе обміняє. Тобто ви до останнього моменту нічого не знали? Ні, ти просто відчуваєш по тому, що коїться, що тебе будуть зараз обмін. Я дивився російське телебачення і там казали вже про ці обміни, якісь були натяки. Потім нас повезли в Лефортово, тобі мене транспортували в Лефортово з Лабетнангів, то все було зрозуміло, навіщо ми тебе везуть. Просто 9 днів ми там чекали, коли щось коїться, але тебе ніхто нічого не говорить. За вашою п'єсою «Номери» Ахтем Сейтаблаєв зняв фільм і позначив вас як співрежисера. А як ваше співробітництво в таких умовах відбувалося? Там ми сорежисери, тому що повинен був я знімати його і думали, що я мене звільнять, і я зможу бути на площадці. Я півроку вів підготовку через листування. Тобто писав письма, який проводить кастинг, як відбувати, робити декорації, спілкувалися мною художники і вся група, і я давав їм дуже такі об'ємні інструкції, як все робити. А коли стало зрозуміло, що я не зможу вийти, взяли режисера на замену, це був Ахтем, і йому теж було багато інструкцій, що він робив. Тому таке це дійсно суспільне виробництво, тобто кажуть, на своє, ми дійсно два сорежисери цього фільму. А на кастинг ви якось впливали чи просто давали поради, можливо? Кастинг проводили мої асистенти, які робили за мною Гамера, які робили підготовку до Носоріга до 12-му році, які дуже добре розуміють, що мені потрібно, як я працюю. І вони писали мені фотоакторів, писання кастингу. Да? І я на їхніх доповідях та фотографіях брав актерів і затвердив тих, кого я хотів затвердити. Ну, ви казали, що п'єса це для вас все таки не типово. А чому ви її написали? Ну, прийшла якась ідея, яка більш матеріал був театральний, а не кіношний чи книжковий. Тобто, в залежності від того, який матеріал, ти бачиш, якого краще втілити в життя. То фільм це все-таки п'єса відзнята на плівку, чи це дійсно фільм? Фільм це п'єса, зазнята на плівку, але з дійсними кіношними моментами. Це така кіноп'єса, яка отак от втілена. Тобто це суміш така, ну а більше в театральну манеру, тому що там було дуже важливо ці всі стилістику театральну зберегти. Ви задоволені результатом? Я ніколи не буваю задоволений результатом. Ну, якби знімали ви, а не Ахтем Сейтаблаєв, що б ви зробили, можливо, інакше? Це було б все по-іншому, тому що режисура – це дух кіно, але це зовсім не означає, що якщо б знімав я б зняв би краще і був задоволений. Ти завжди незадоволений, тому що завжди можна було робити краще. І щоб повернутися до «Носорога», коли ви почнете вже безпосередньо зйомки? 1 жовтня. Де саме? Поки обираються локації, і ми готуємося. Поки ще не оголошується. А сказати, хто буде зніматися, можете, чи теж ще таємниця? Я досі не знаю. Тобто, це не таємниця, це робочі моменти. Тобто, це нема таємниць. Ми просто ще дошукуємо всі локації, проводимо кастинги, проби, тому що це все питання до кінця не вирішено. У вас по ходу, коли ви знімаєте, виникають якісь нові ідеї, що ви їх одразу б вносили до робочого процесу? Ну, дійсно, кіно – це ж такий живий організм, постійно кудись рухається, постійно щось робиться. То ви можете по ходу щось взагалі переробити? Завжди. Кожен раз, коли ми репетуємо щось змінюємо, коли ми готуємо щось змінюємо, коли ми знімаємо щось змінюємо. Тобто постійно, ти в постійному пошуку. Постійно, кіно тільки так робиться, не по написаному сценарію, а постійно йде пошук. Так, ви від написання оповідань перейшли до романів. Чому вже до такої великої форми вдалися? Я написав роман другим після книжки «Жизня». Він називався, він дуже короткий, але я назвав його романом. І це була купити книжку, вона смішна. І потім написав ще 2 романи тієї самої направленості. Ну, я не знаю чому. Так диктують матеріал цього, але писати романи, в мене більше немає ніякого
позову, тому що дуже це важка праця писати роман. Навіть в в'язниці, коли ти багато часу, ну це дуже. Я склоняюсь перед письменниками, які пишуть великі твори, тому що це дуже важко. Просто виснажено фізично і морально. Я не хочу все втілюватися ще один раз, тому що це дуже важко. Тобто третього вже не буде? Третє написано. Четвертого, може, і іншого не буде, поки такого бажання нема. Але третє вже написано в в'язниці, він чекає свого часу. Про що би ще хотіли написати і зняти? Ну, я ніколи не даю про свої творчі плани. О, зараз виходить ці тюремний двотомник, да? Є роман, що чекає свого часу, є 5 сценаріїв, от є що працювати. Да? Є такі вже реалізовані ідеї, які в огляді рукописі та сценаріїв. Да? Є ще такі маленькі ідеї, які ще не проросли, але вони такі в парничку там чекають свого часу, теж визрівають. А екранізувати власні романи не збираєтеся? Ну, вони можуть бути екранізовані, перший, другий, але б я не хотів це робити сам. Якщо б я хотів екранізувати спочатку, я би це одразу писав би як сценарій. Але якщо хтось коли захоче екранізувати, я можу там виступити з автором сценарія, можливо, але тільки не режисером. Не хочеться це ставити чомусь. Я не знаю чомусь, але якось так. Ну, ви казали, що мислите кадрами, а коли пишете так прозу, так само? Так само, так само. Просто, ну, ось тут мені чомусь, от я це вважав, що оповідання, ну, чи роман буде більш точний для цього матеріалу, для цієї ідеї. А чому ви знялися в кліпі на пісню «Героям»? Ну, позвонив мені лідер гурту, да, зараз їду в Одесу, ми там теж з ним зустрінемось, да, сказав, можуть підтримати, так, да, дійсно, задоволений, тому що зараз те, що відбувається в Білорусі, дуже важливо для нас, тому що ми все це проходили, да, зараз вони нас розуміють, тому що вони не всі підтримували Майдан, зараз вони нас розуміють, але це тільки початок їхньої боротьби, тому що якщо вони зроблять зараз який крок в сторону Європи, то прийде Путін з військами їх рятувати, їх руський мір. І вони зрозуміють, що ми відчували після Криму та Донбасу. Вони по тому самому шляху для нас дуже важливим і вже прийнятним. Да? Я дуже вважаю їм свободу до перемоги. Тому я зробив маленьку річ, просто їх підтримати, щоб вони знали, що вони не одні в цій боротьбі. Ну, тобто ви вважаєте, що події в Україні і в Білорусі між собою пов'язані? Так, і в Росії теж, тому що це, можливо, підштовхне Росію теж для якихось кроків майбутнього. А можливо, ви б зняли фільм про події в Білорусі? Ну ні, я не знімаю фільми на політичні чи громадські якісь такі речі, тому що соціальні. Моя творчість – це моя творчість, моя громадська діяльність – це моя громадська діяльність, а ці речі не якось не пересікаються в мене. І якби в Україні щось знову почалося, ви про це теж не знімали, бо ви кажете... Я пішов туди робити прямі дії, а не знімати про це. Тому що коли був Майдан, я був на Майдані, я не знімав про мене. Коли Крим, я був в Криму і працював як мог для України проти Росії, а не знімав про це, тому що це більш важливо. Да? Коли напали на наш Германію в першому році, ми теж не знімали про це, йшли на фронт воювати. Але зарікатися все ж таки не будете. Можливо, колись знімете, коли переосмислите все. Колись, так, да, це можливо, тому що це був великий досвід, це був великий вплив на мене, але це треба, щоб це закінчилось. Понимаете? Це все ще не закінчилось. Тобто, ні з Кримом, ні з Донбасом, ні з боротьбою з Росією. Коли це все закінчиться, можна чи коли все це остине, про це отфліксувати, і може, якщо щось з'явиться, але це буде дуже пізніше. Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, це був телерадіопроект «Між нами». Сьогодні нашим гостем був кінорежисер, письменник і громадський діяч Олег Сенцов. З вами був Володимир Єгунов. До нових зустрічей. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».